are you today? Сьогодні тема сьогоднішнього нашого уроку у школі. Ми будемо продовжувати повторювати модальні дієслова, слухати і читати діалог, а потім намагатимемося його відтворити. А почнемо ми з справи 1 на сторінці 66. Look, then listen and say. Розглянь малюнки, послухай та скажи. Почали читати та перекладати діалог. Перший діалог – Picture A. Peter and teacher. Діалог між Пітером та вчителькою. I'm sorry, I'm late. Вибачаюсь, я запізнився. May I come in? Дозвольте війти. Ми пам'ятаємо, так, що модальне дієслово may виражає прохання, дозвіл. Yes, you may. Так, ти можеш. Picture B. Vicky and teacher. May I ask you? Дозвольте запитати. Yes, sure. Так, звичайно. Picture C. Bill and Jane. Could you give me your pen, please? Де не міг би ти дати мені, будь ласка, свою ручку? Sorry, I need. Вибач, вона потрібна мені. Picture D. Peter and Nick. Can I sit here? Чи можна мені тут сісти? Yes, sure. Звичайно, можна. Peter and Vicky. Can I help you? Чи можна я допоможу тобі? No, thanks. Ні, дякую. Давай згадаємо ще раз правила вживання модальних дієслів. Дієслово could. Ввічлива форма питання, прохання. Перекладається як «Чи не могли б ви?» Наприклад, «Could you show me your doll, please?» «Чи не могли б ви показати мені вашу ляльку, будь ласка?» «Can» – передає фізичну спроможність щось виконувати. «I can read» – я вмію читати. «Can you read English texts?» – чи вмієш ти читати англійські тексти? «May» виражає дозвіл. Наприклад, «May I go out?» – чи можна мені вийти? «Must» – повинен. Наприклад, «Children must go to school» – діти повинні ходити до школи. «Could», «can», «may», «must» – усі ці модальні дієслова вживаються без частки «to» та мають тільки одну форму для всіх осіб та чисел. Прослухай ще раз цей діалог та повтори його за диктором. Exercise 2, page 66. Read and act out. Прочитай та зіграй роль. Читай кожний маленький, коротенький діалог та спробуй його відтворити. Прочитав, наприклад, діалог за картинкою A. Так, I'm sorry, I'm late, may I come in? Yes, you may. І відтвори його. Так само зроби з кожною малюнком. B, C, D, E. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Thank you for your attention. See you. Goodbye.